Друге пленарне засідання четвертої сесії Закарпатської обласної ради розпочалося з обговорення проблеми, яка останнім часом дедалі більше набирає обертів, а саме вірус так званої африканської чуми, яка вражає свиней. За словами керівництва Держпродспоживслужби, яке відзвітувало перед депутатами, в області випадків захворювання не виявили. Найбільший ризик потрапляння в область – завезення з інших регіонів на закарпатські торгові прилавки готової свинини. Загроза є така, що люди свої ручні поклажі, особливо небезпечно це становить солені і сирокопчені вироби, бо вірус африканської чуми свиней в виробах зберігається до 6 місяців, можуть завезти з неблагополучних регіонів. Не уминули на сесії питання, яке вже стало традиційним, а саме виділення земельних ділянок учасникам АТО. Голова спілки учасників АТО Іршавського району розповів про реальний стан справ у цьому напрямку. Вчора, позавчора, около 100 тисяч учасників від СГ розданого Іршавського району. Скільки, думаєте, з них вчило АТОшників? І вгадаю, четверо. Це я говорю за 14-16 рік, коли йде війна. Згодом присутні перейшли до порядку денного, який складався з 53 питань. Одне з перших – результати діяльності органів прокуратури області, про які доповів прокурор Закарпаття Володимир Гаврилюк. Охоронні органи в цьому році виявили 142 злочини, пов'язані з злочинами, які посягають на довкілля проти 87. Цього року, однак, як ми всі розуміємо, це не є показник роботи. Я вважаю позитивний і, звичайно, що ми і прокуратура, і всі правоохоронні органи мають вжити виключно заходів не тільки як про виявлення, а також повернення до суду тих кримінальних проваджень, які зареєстровані. Жвава дискусія виникла при обговоренні питання, пов'язаного з наданням в користування надр з метою видобування бентонітових плит. Позиції фракції розділились. Голосування за відхилення в погодженні відбувалося тричі. Та після перерви депутати таки прийшли до єдиного рішення. Ми повертаємося до порядку денного. Зараз голосуємо за повернення до порядку денного. І виключаємо питання, всі питання надр на вивчення із розгляду сьогоднішньої сесії. Вище згадані питання після допрацювання будуть знову розглянуті вже на наступній сесії. Депутати вирішили голосувати за наступні питання, з приводу яких не виникало критичних зауважень пакетом.